Доброго ранку. Ми продовжуємо тему рідної мови і зараз хочемо розповісти вам про нові зміни в українському правописі. І допоможе нам в цьому Тетяна Щербина, кандидатка філологічних наук, доцент кафедри українського мовознавства і прикладної лінгвістики Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Доброго ранку. Доброго ранку. Пані Тетяна, перше запитання. Розкажіть про, можливо, три основні зміни в українському правописі, можливо, такі найважливіші. Основних змін в українському правописі трохи більше двох десятків, і їх можна поділити умовно на дві групи. Це ті, які є безваріантними, і ті, які допускають варіанти. Основними все ж вважають ті, які є безваріантними, і таких, зокрема, якщо вже потреба у називанні трьох, то це написання незмінюваного числівника «пів» окремо із іменниками, загальними і власними назвами у формі родового відмінка. Скажімо, «пів студії», «пів хвилини», «пів години», «пів Черкас». Якщо ж такий іменник означає поняття, єдине поняття, то його пишуть разом. Скажімо, «пів острів», «пів місяць». Друге – це написання іншомовних компонентів – супер, міні, мії, віце, екс, топ, веб, тощо разом зі словами. Отже, веб-сайт пишемо разом, топ-модель, супер-зірка, екс-прем'єр, віце-президент. І третє – це рекомендація вживати фемінативи із суфіксом. Прем'єрка, міністерка, депутатка із суфіксом «іня», «філологиня», «майстриня», ну і з суфіксом «іця», скажімо, «верстальниця» тощо. Ось такі. Я вже пригадав, як перші два пункти допомогли мені в школі написати диктант краще. Через те, що, ну так, мені здавалося тоді простіше, але було неправильно, на жаль. То простіше зараз все-таки. От яка ваша думка стосовно цих змін? Чи варто було їх робити нині, чи, можливо, потрібно було раніше ще почати цей процес? Однозначно його потрібно було почати ще раніше. У 1999 році дирекція Інституту української мови Академії наук України запропонувала такі зміни, які викликали неоднозначну реакцію суспільства. Але з цього приводу академік Шевельов зауважував, що не мета правопису воювати з мовою і накидати їй те, що їй уже чуже, а формулювати, як правильно писати те, що є у мові. Тому такі зміни однозначно були потрібними, тому що отой радянський варіант українського правопису потребував змін, корекцій і доповнень. Однак до таких змін потрібно, я ставлюся двозначно. З одного боку, це безперечний позитив і багато позитивного у новій редакції українського правопису. Але ці зміни, скоріше, косметичні, тому що є багато недопрацювань і недоліків. Зокрема, це конструкції, речення і словосполучення, побудовані за зразком російської мови. Крім того, не приймаю варіативність у правописі. Якщо варіативність є позитивною, скажімо, у лексичній нормі та й у граматичній нормі, то орфографічну норму вона руйнує, тому що написання має бути однозначним. Це слухались ми. Скажіть, будь ласка, як оці нововведення швидко втілюються у, наприклад, там підручниках, у матеріалі, який дають на вивчення студентам, на прикладі, можливо, вашого університету? Знаєте, нововведення, очевидно, залежать від того, наскільки кожен із нас відчує потребу, внутрішню потребу, і відповідальність перед державою як громадянина і перед майбутніми поколіннями бути грамотним. Адже недаремно зауважував Олесь Гончар, що мова – це доля нашого народу. І вона залежить від того, наскільки ми ревно плекатимемо її.
І якщо говорити про приклад університету, то приємно, що саме молодь, саме студенти найактивніше на такі зміни реагують і впроваджують їх. Ну, а молодь – це майбутнє. Тому позитив у цьому є і, безперечно, буде. Тож повернемося до частини цього запитання. Чи забезпечені вони вже, швидко входять нові зміни? І чи одразу, як швидко можна отримати вже нові там посібники, підручники, методички і так далі? Як це швидко відбувається? Ці посібники вже є. І Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького належно забезпечений і науковою літературою, і інформаційними електронними ресурсами, і кваліфікованими кадрами, аби допомогти не лише студентам, але й усім зацікавленим опанувати орфографічну норму української мови. А чи не було таких, можливо, випадків, коли студенти противилися цим змінам, їм було складно, можливо, на парах перейти? От пам'ятаючи вже, як вони вивчали, наприклад, четвертий курс, вивчали 3 роки чи 4 по одному, а тут потрібно швидко так змінити. Ви знаєте, я, можливо, повторю, але мене приємно дивувало те, наскільки вони швидко реагували на зміни і навіть запитували, а коли ж все-таки це буде не варіант норми, а стабільна орфографічна норма, бо ми хочемо ось так писати. От. Тому це відбувається із молоддю насправді швидко. Якщо говорити взагалі про суспільство, скільки часу має пройти, щоб нововведення вже були відчутні просто так на вулиці, в розмові серед простих людей, не тих, хто навчається цьому і має це робити, а просто хто хоче? Ви знаєте, ви самі відповіли на це запитання. Якщо людина хоче це робити, якщо відчуває внутрішню потребу, а внутрішню потребу, повірте, відчувають дуже багато людей, і вони намагаються навчатися, вони приходять, телефонують, беруть консультації, аби іти у ногу з часом, аби бути грамотними. Ну, одного бажання інколи, ви знаєте, що буває замало, інколи потрібно показати людині, десь взяти, тобто інформативність, широко розказати. Наприклад, наша програма, вона вже комусь, можливо, підкаже, ми на це дуже сподіваємося, що ось які зміни вже ж існують, можливо, ви не знали, потрібно зазирнути кудись, там, в інтернет або ще. Наші студенти-магістранти проводять такі заняття для міської громади у бібліотеці імені Шевченка. І кожен охочий, а охочих, повірте, знаходиться чимало, приходять і слухають про такі нововведення. І з задоволенням слухають. Стосовно молоді, ми вже поговорили, що вона активно так долучилася до цих змін. А от як ваші колеги реагували на те, що потрібно, скажімо, по-новому зовсім викладати, наприклад, з наступного тижня? Вони також підтримали цю ініціативу? Підтримували. Тому що те, що було запропоновано ще в 1999 році, звучало із уст моїх колег набагато раніше про потребу ось таких запроваджень і про відторгнення отого радянського варіанта українського правопису. На вашу думку, чому так довго тяглося цей час до таких змін? Чому ще раніше не могли запровадити або змінити? Ви знаєте, мабуть, тому що наша українська ментальність передбачає ось таку м'якість, поступливість. І, можливо, інколи навіть зайву демократизацію, нехай це буде потім, нехай це буде м'яко. Як на мене, такі зміни потрібно запроваджувати категорично, однозначно. І от варіативність у правописі це тільки засвідчує, що ми ось такі дуже м'які, можна писати так, а можна писати так, а через деякий час ми перейдемо на якийсь один варіант. Цього робити не потрібно, тому що це розхитує орфографічну норму, яка має бути однозначною і стабільною. Окрім варіативності і вище згаданих норм, що ще потрібно змінити? Які ще зміни чекають або, можливо, вже потрібні, як я сказав, в українській мові? Знаєте, все-таки потрібні зміни у нашому інформаційному просторі. Коли людина чує
із більшості телеканалів російську мову, коли вона вмикає радіо і знову ж таки лине звідти російська мова, коли вона бере до рук книжку, а там написано російською мовою, газету, а вона російська мова. Скільки б ми не докладали зусиль, вони виявляться, мабуть, дуже мізерними. Вони виявляться напівкроками, а не кроками у досягненні мети. Так, чи погодитесь ви, що будь-яку українську мову теж не можна поширити, а лише правильну і, можна сказати, чисту. І саме для цього потрібно багато працювати, щоб не просто розповідати щось українською мовою, будь-якою, там, суржиковою або не дуже правильною. Насправді українська мова дуже різноманітна, і основою для літературної мови стало різноманіття діалектів. І тому я відстоюю, що мова має звучати у різних варіантах. Ми її маємо чути у різних варіантах. Ось так. І це складе отой букет, яким ми будемо насолоджуватися. Букет, яким ми будемо насолоджуватися. Так, за власними спостереженнями, що можете сказати про дотримання вже нових норм у ЗМІ? Тому що навіть і наукові роботи, я так розумію, їх можна створювати із того, що говориться, що пишеться. От, можливо, за такий невеличкий термін, чи побачили вже якісь зміни? Якщо говорити про українськомовні видання, то, на жаль, такі зміни запроваджують дуже-дуже обережно, такими собі напівкроками, а не кроками. І інколи складається враження такого вичікування, а може ще обійдеться, може ще щось поверне на старе. Але от із уст і телеведучих, і радіоведучих я підкреслюю саме молодь. Приємно чути і проєкція, і проєкт, і шановна аудиторія. Тому я вважаю, що все-таки ЗМІ переходять до тих змін, позитивних змін, і за цим майбутнє. Ми вас почули. Сподіваємося, дійсно, що з ваших слів більшість не лише молоді, а й дорослого покоління перейде вже на чисто українську мову і знатиме її детальніше, краще і буде вже впевненіше говорити. Ми вам дякуємо за розмову, за те, що допомогли нашим телеглядачам дізнатися. І нам. Можна сказати, що і нам теж допомогли. Дякую. Ми бажаємо вам гарного дня та нових знань.